І так, експеримент продовжується. І так, опускаємо скло трошки вниз. Піднімаємо трошки вгору. Піднімаємо повністю вгору. Опускаємо повністю вниз. О, працює. Ну, права дверка вона працює так, тому що тут просто механічні кнопки, а тут у нас йдуть кнопки, які подають сигнал. От, тут такий нюанс. От. Через то, відповідно, у нас є проблеми з резинками. Раз залило, і тепер має проблеми. Але нібито поки що працюють, будемо бачити як далі. Ще знаєте, що є в Кенго така функція, коли піднімаєш скло вгору повністю, і якесь чудо запхало сюди руку, то тут автоматика спрацьовує і відбиває назад. З правої сторони так не вийде, так що не пробуйте.